У Дніпрі волонтери вже другий тиждень збирають кошти на доброчинність, продаючи каву. Сьогодні в ролі баристи себе спробувала бігунка Світлана. Зароблені гроші хоче віддати на лікування однорічного Єлисея з Донеччини, який має спінально-м'язову атрофію. Ми збираємо йому 62 мільйони на унікальний укол, який – прорив генетики в медицині. Всього один укол і включається знову в роботу основний ген, відповідальний за ці мишці. І Єлисей буде жити всю життя, буде здоровим після одного всього уколу. Тож вона уважно слухає наставника та відточує свою майстерність. Как танцы, ведет партнер. Так, и немножко. Есть там что-то. Так. Акція у Дніпрі проходить за підтримки однієї з кав'ярень міста. Її працівники вчать всіх охочих та слідкують за технологічним процесом, аби відвідувачі в повній мірі насолодилися смаком напою. Ми підійшли до цього дуже серйозно. Кожен із наших барист, який був, вони були у нас на, так скажем, тренувальні. Да? Тобто вони спочатку час обучалися, тільки потім вони час к нам прийшли на проведення бариста. Вони приглашали своїх гостей. За стійкою баристи у Світлани жодної вільної хвилини. Один за одним приходять гості-кавомани. Я сюди прийшла ціленаправленно не просто випити кофе, а підтримати благотворительний проєкт для маленького Єлисея. Це дуже важливо донести людям, підтримати такі проєкти. Я с большим удовольствием участвую в таких мероприятиях, особенно когда они еще планируются как женские посиделки, новые знакомства, общение с приятными людьми. Так, за одну годину Світлана встановила рекорд, зібрала 2940 гривень. Ці гроші, каже, лише невеликий внесок у лікування Єлисея. Але такі акції можливість зібрати ще більше коштів. Спробувати себе баристою, приготувати каву доброти може кожен бажаючий. Інна Таранець, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».